Наш законопроект передбачає, що має бути закладено близько мільярда. Це 0,2% від витрат загального бюджету. Крім того, законопроект передбачає, що буде дуже жорсткий контроль над цими коштами від незалежної ради, яка буде контролюватися і адмініструватися Держкіно. Законопроект передбачає, що українські виробники будуть отримувати як державне замовлення, коли ми говоримо про просвітницькі фільми, документальні фільми, перші фільми, так і субсидії, коли ми говоримо про спільне виробництво з кимось. Законопроект передбачає, що з цих коштів зможуть підтримуватися кіноінститути, зможуть підтримуватися студенти. Законопроект досить жорстко вперше обмежує піратство. Тому, працюючи над цим законопроектом, ми мали велику підтримку Американської торговельної палати і посольства Сполучених Штатів Америки, тому що саме ця країна внесла Україну до лідерів піратства. І ми сподіваємося, що цей законопроект дозволить це піратство зупинити. Законопроект передбачає повернення частини кваліфікаційних витрат на зйомки, коли в Україну приїжджатимуть великі західні компанії знімати тут художні фільми чи знімати тут кліпи. Таким чином ми залучимо сюди в Україну, так як це робила Грузія, Нова Зеландія чи багато інших країн, продюсерів з усього світу для зйомок кінематографічних, і це буде і промоцією нашої країни, що особливо важливо в умовах агресора, в умовах агресії. Ми заборонили російські фільми і серіали. Нам треба було дати каналам якусь противагу. Зараз ми даємо і продюсерам, і телевізійним каналам надзвичайно велику підтримку, якщо вони хочуть знімати український продукт. Вкрай важливо, що продукт має зніматися на 90% українською або кримсько-татарською мовою. Лише 10% реплік можуть бути іншими мовами, якщо це цитування, і те в Україні вони мають перекладатися українською. Тобто це проект, який має і українську мову, і українську культуру підтримати теж. Тому, з моєї точки зору, це справді революційний закон, і я думаю, один з кращих європейських законів. Я переконаний, що і українські телевізійні канали, і українські кінотеатри отримують величезну кількість україномовного продукту. Тому я, наприклад, очікую справді революцію в українській масовій культурі.